Всім привіт! З вами Ростик, і я відкрию для вас світ настільних ігор. Цього разу я хочу розказати вам про настільну гру Чекаська біржа. Це ще один проєкт видавництва Fillandigo, власне, по локалізації, але є один нюанс: цю гру перемалював Максим Гнатик з видавництва М81, якщо я не помиляюся. Вам він може бути відомий по роботі з хлопцями з iGames. Над додатками до гри Містеріум. І я дуже маю надію, що ми колись синхронізуємо свої графіки з Максимом, і нам так і вдасться записати інтерв'ю, бо ми мали записати інтерв'ю на Гікусфері 5, яка відбувалася в Києві, але щось пішло не так. Тож, давайте про цю гру. Гра розрахована від 2 до 4 гравців від віком від 8 років, середня тривалість партії 15 хвилин. Гра є дуже проста. І вона мені теж дуже подобається. Тобто зараз в мене якийсь такий е, смак розвернути в сторону простих ігор, тобто ігор з простою механікою. В цій грі ми заробляємо бали, купуючи продукти на біржі. Але є один дуже важливий момент, який давайте я вам зараз покажу ближче. Отак От виглядає гра Чекаська біржа. Це, власне, наші ціни на товари. Як бачите, їх у нас шість видів: це є пшениця, цукрова тростина, кава, рис, какао та кукурудза. В кожному стовпчику у нас є по чотири товари. Вони розкладаються абсолютно в довільному порядку, тобто рандомно. Свій хід, кожен з гравців, буде переміщати фішку брокера. Від 1 до 3. Тобто, наприклад, якщо вона починає тут, то він може перемістити 1, 2 або 3. І тоді він зобов'язаний взяти собі жетон, який є перед фішкою брокера, а жетон, який є після фішки брокера, скинути. Таким чином, у ціна на пшеницю щойно опустилася на один пункт. Наступний гравець робить ТСМ. Переміщає від 1 до 3. Першу бере собі. Попередню скидає до загального пулу, і ціна знов падає. Так, гра триває до тих пір, поки хоча б один з гравців не може зробити свого ходу. Тобто залишається занадто мало товарів. Тоді гравці підраховують свої жетони, які вони назбирали, підсумовують по ціні на біржі, і в кого найбільше балів, той перемагає. Тепер давайте до висновків. Як бачите, Механіка гри «Чакайська біржа є доволі простою. Тобто складного тут немає абсолютно нічого. Щодо компонентів, мушу сказати, що вони є доволі якісні. Єдине, як я бачу, що тут на звороті є трошки зльот по центру на жетоні пшенички, ну, можливо, на інших, але в принципі на гру це не впливає абсолютно ніяким чином. Наскільки я розумію, то саме про ці квадратики. Говорив Олександр Борисенко в Fiландіго Block», коли казав, що дуже важко знайти когось, хто би і нарізав, і пофарбував. От. Ви не повірите, вона мені дуже подобається. Тому що фактично ну, вона просто неймовірно проста. Ви просто переміщаєте фішку брокера, розраховуєте, що вам треба взяти, що, що зараз є подорожче. І, в принципі, те, те що я говорив в попередніх відео. Що, чим простіші правила, тим гра наразі мені більше подобається. Та? Тобто, зараз, можливо, я настільки багато переграв власне, дуже важких ігор, де треба дуже багато думати, дуже багато нюансів в правилах, і мені хочеться просто якоїсь простоти. Як обіцяє видавництво Донецку гра буде теж дешева, доступна. І раджу, коли вона появиться у вас в магазинах, можливо, вона вже є там, бігти її брати. Тому що. Це, це дійсно достойний продукт, достойна гра. І грайте ігри, діліться своїми враженнями. З вами був Ростик і світ настільних ігор. Па-па!